Курінню зась тютюнових кіосків в Івано-Франківську поменше є. Зокрема, виконавчий комітет не продовжив оренду 11 таким закладам торгівлі. У такий спосіб влада вирішила боротися з палінням. На думку чиновників, у середмісті цигарки і так доволі легко придбати. Тому нічого страшного, якщо спеціалізованих кіосків стане менше. Тим паче доступність тютюну – це першопричина куріння. Запровадити таку новацію деяких членів виконкому надихнув досвід європейських країн. Місто Стокгольм, де всього-навсього 4 тютюнових магазини, які обмежені, мають графік роботи, і його неможливо знайти, тому що там немає вивісок, заборонена візуальна реклама. Тому і це ефективно, дуже ефективно впливає на кількість курців. Івано-франківці вважають, те, що міська влада звертає увагу на проблему тютюнопаління, це, звісно, добре. Втім, щодо дієвості саме такого методу, мають сумніви. Мовляв, відсутність десятка кіосків ні на що серйозно не вплине. Адже ті, хто захочуть придбати цигарки, із легкістю знайдуть їх в іншому місці. Такі заходи, я думаю, в Україні не дуже дієві, бо, як ми бачимо, вони ввели закон на те, щоб підвищити ціни, а все одно купують. Ну, я тобто не знаю, я цим питанням не займався, не знаю, як це зробити, щоб менше курили. Але ніколи такі міри не були дієвими. Боролися з горілкою, вирубували сади. Ну, це ж елементарно, правда? Так що я думаю, що це не спосіб, мабуть, більше треба молодь захоплювати іншими справами, здоровим способом життя. Я не думаю, що воно якось сильно впливає на продаж сигарет, бо все-таки лишаються супермаркети, яких точно вони не заборонять. Ще одна проблема, на думку влади, це дозволеність куріння на літніх майданчиках. Щоправда, у виконкомі розуміють, що заборонити і таке вже не в їхніх повноваженнях. Іларіон Іваненко, Андрій Гаргара, телеканал 402.